Досі тривають медичні обстеження колишніх бранців, які напередодні повернулися із російських катівень. Їх обстежують в лікарні Феофанія. Там перебувають 11 українців. Журналістам «П'ятого» вдалося поспілкуватися з родичами колишніх заручників. І от про що вони говорили, розкаже зараз Євгенія Китаєва, яка з ними спілкувалася зараз на зв'язку зі студією. Женю, ще раз вітаю. То про що говорили родичі колишніх бранців? Ну і, власне, вже ж рівно доба, як бранців в Україні. Що у них змінилося за цей час? Вітаю, Катю. Вдалося нам поспілкуватися з дружиною Едема Бекірова. Власне, вона нам розповіла, що до останнього їхня родина не знала про те, що Едем Бекіров потрапив у списки на обмін полоненими, і вона повернення свого чоловіка дивилася по телевізору. Втім, сьогодні вранці вже вона приїхала до Києва і самого ранку перебуває вже в лікарні, розповідає, що лікарі дуже уважно ставляться до всіх колишніх полонених. Власне, її чоловіка відвідали вже 5 лікарів і нині вибудовують схему подальшого його лікування. Говорить і про те, що вже в понеділок всіх бранців, колишніх бранців відвідають психологи. Розповідає, що її чоловік дуже багато розповідає про те, про проведений час в застінках. Дуже багато говорить про хлопців, які там залишилися. Дуже за це переживає. От, власне, давайте послухаємо, що нам розповіла дружина. Він оптимістична, налаштована людина, тому стан, от як на людину, то добрий. Він радіє, що він на батьківщині. Стан здоров'я лікарів вже сьогодні, вже 5-й лікар прийшов, ми чекаємо на кардіолога. Зараз він зробили йому систему, він під системою. Зараз налагоджують його інсулін, роблять схему. Я дуже вдячна вам, що ви мали таку можливість з моїх слов донести до людей, до всього світу, що і як робиться, і як справа з Едемом. І я, що адвокати кажуть, як стане Едема здоров'я, як ми почуємо. Так що і вам всім дуже дякую, низький вам уклін. Власне, дружина нам розповіла, що настрій у Едема хороший, він налаштований позитивно, оптимістично. Поділилася дружина і своїми майбутніми планами. Вони планують отримати все необхідне медичне забезпечення і одужати, і включитися у боротьбу. Едем планує приєднатися до боротьби у подальшому звільненні всіх інших хлопців, які досі лишаються в застінках. Катя.